До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Мої найщиріші вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди Ньюс. Сьогодні у випуску. Дивіться про таке. Суд над Іваном Балеєм. Як відбувається судовий процес? Футбол у суходолах. Результат змагань. Театралізована вистава у педагогічному коледжі імені Маркіяна Шишкевича. Про ці та інші новини – далі. У Буському районному суді триває розгляд справи за побиття журналіста незалежного телеканалу та викрадення у нього телевізійної техніки із супутнім звуковим обладнанням. Про перебіг судового засідання цього разу дивіться сюжет. Доброго дня, прошу сюди. Цього разу судове засідання було коротким. Потерпілий журналіст, якого син міського голови Бродів побив і викрав телевізійну техніку, традиційно з'явився на судове засідання. Також був присутній прокурор та захисник Віталія Кравчука. Зв'язку з перебуванням на лікарняному Белея Івана Анатолійовича прошу суд перенести вказане судове засідання більш пізній строк. Підтвердження того, що Белея перебуває на лікарняному, є витяг лікарняного. Вони зараз у нас в електронному форматі. Про те, що вони зараз в електронному форматі є загальновідомим фактом. От є воно. Оскільки законодавство не дозволяє розгляд справи по суті за відсутності обвинуваченого або його адвоката, судове засідання призначили на іншу дату. Власне, відсутність обвинуваченого і адвоката є дивним збігом, у що, власне, потерпілі не вірять. Але щодо адвоката, дійсно, треба якось з'ясувати поважність його відсутності, причини його відсутності. Зрозуміло. І якщо минулого разу не з'явився адвокат обвинуваченого В'ячеслав Мисак, то цього разу вже сам обвинувачений також оформив лікарняне. Такі дії, на думку потерпілих, сприяють затягуванню судового процесу. Суд на місці ухвалив продовжити перерву в судовому засіданні, зобов'язати адвоката Мисика надати належні підтверджуючі докази. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У селі Суходоли на місцевому стадіоні було людно. Тут зібралися шанувальники футболу, які прийшли вболівати і підтримати улюблену команду. Деталі у сюжеті. Цього дня на місцевому стадіоні зібралися дві сильні футбольні команди, кожна з яких боролася за перемогу. Незважаючи на холод, футболісти мужньо грали. Сьогодні удача посміхнулася ФК «Надія» Сновищі із рахунком 4-2. Вітаємо команду «Надія» із перемогою у осінньому кубку 1/4 фіналу. Бажаємо гравцям ФК «Суходоли» не опускати руки, а далі брати участь у матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шишкевича знову було людно. Тут організували цікаву театралізовану виставу. Докладніше у сюжеті. В рамках відзначення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка стартувала в Україні з 25 листопада і завершиться 10 грудня, для студентів всіх груп педколеджу відбувся показ вистави роздуму «Я ще людина». Талановиті актори зразкового театрального колективу «Бешкетники», що із міста Луцьк, завітали у Броди. Зала педагогічного закладу була цілком заповнена молоддю. Глядачі із великим задоволенням спостерігали за прекрасною грою акторів. Всі ради, укази, промови, доноси, танці, ракети, паради, кастети, торговці, шпики, генерали, кастети, джазбанні, футболи, космоси, нації, богині, боги, парт-організації, персони.
Неперевершені актори своєю виставою хотіли донести присутнім про цінність людського життя та гідність. Як вечір землю синю оголив, як зорі в небо з'їхались на вічі. Також вони мали за мету донести глядачам можливість змінювати себе та своє ставлення до того, що відбувається щоденно навколо нас. Дана вистава запропонована для перегляду студентами в межах проєкту «Протидія торгівлі людьми Карітас Броди». Щиро вдячні обдарованим дівчатам із міста Луцьк. Бажаємо успіхів у вашій акторській діяльності. Маємо надію, що кожен студент у залі не залишився байдужим. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На цьому ми завершуємо «Броди Ньюз». Щиросердечно дякую кожному за перегляд. Принагідно закликаю підписуватися на YouTube-канал «Броди онлайн». Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром. Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про новини Бродівської, Бузької та Красненської громад. Сьогодні у випуску поговоримо про ті, які запам'яталися за листопад. ВСК «Єдність» розпочала чемпіонат з вражаючої перемоги. Нещодавно у спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся чемпіонат Львівської області з волейболу серед чоловічих команд. У волейбольному поєдинку зустрілись ВСК «Єдність» та ВК «Жидачів». У результаті напруженої боротьби, де обидві команди демонстрували високий рівень гри, бродівчани виявилися сильнішими, здобувши перемогу з рахунком 3-0. Цей успіх на старті чемпіонату вже не вперше підтверджує високий потенціал нашої команди. Варто зазначити, що під час гри проводився благодійний збір коштів для нашого спортовця Андрія Шпіца, який зараз захищає Україну. Під час матчу зібрали 2610 гривень. У Бузьку запрацює басейн. На спортивному комплексі Бузької дитячо-юнацької спортивної школи з вівторка 7 листопада щоденно працюватиме басейн з 15 до 21 години у будні та з 15 до 20 години у вихідні. Вартість відвідування басейну для дорослих – 100 гривень за годину, для дітей – 50 гривень. Діти можуть відвідувати басейн лише у супроводі дорослих. Грошові кошти від надання платних послуг із занять фізичною культурою та спортом у басейні закладу спрямовуватимуть на утримання інфраструктури басейну. Для відвідування басейну відвідувачам Бузької ДЮСШ необхідно мати з собою медичну довідку щодо відсутності протипоказань та дерматологічних захворювань, плавальний костюм, плавки-купальники, змінне резинове взуття, миючі засоби, шапочку для плавання. У Бродівському центрі надання соціальних послуг оновили перукарню. На початку повномасштабного вторгнення приміщення соціальної перукарні стало складом для збору гуманітарної допомоги. Мешканці громади привозили сюди продукти харчування для забезпечення захисників та внутрішньо переміщених осіб. Це був щирий потік допомоги, тонни продуктів та десятки автомобілів, які щодня заїжджали у внутрішній двір для розвантаження і завантаження. Через таке навантаження з часом і приміщення перукарні, і внутрішній двір зазнали пошкоджень та потребували ремонту. Після того, як гуманітарний штаб припинив роботу на цій локації, у Бродівському територіальному центрі надання соціальних послуг вирішили відновити роботу перукарні та покращити її стан.
За кошти від платних послуг відділення денного перебування провели поточний ремонт приміщення. Змінили планування простору, щоб розділити зони. Тепер мешканці громади можуть отримувати послуги перукаря в хороших умовах. Також тут можна поміряти артеріальний тиск. Андріївська школа Краснецької громади купила дрон та підтримала пораненого бійця. За кошти благодійного ярмарку, на якому учні школи вторгували, майже 30 тисяч гривень. Зокрема, було придбано розвідувальний дрон, а також надано фінансову підтримку пораненому бійцю. Дирекція школи дякує батькам, дітям та вчителям, що допомагають наблизити перемогу. У Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва у Бродівському міському будинку культури прозвітували за діяльність 2023 року. Як відзначила начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін, у Бродівській громаді збільшилася кількість ансамблів зі званням «Народний» та «Зразковий», а це 8 колективів підтвердили титули і 3 отримали нові. Також значним досягненням стала перемога Народного аматорського театру «Пошук» на обласному конкурсі. Загалом мистецька спільнота Бродівської громади продовжує боронити українське своєю дієвою зброєю, творчістю, сценічною діяльністю, любов'ю до традицій. Як зауважила очільниця гуманітарної сфери Бродівщини Ірина Олеха, в цей непростий час працівники культури і майстри народного мистецтва стали великими патріотами та волонтерами. Лише один колектив «Боян» зібрав для Збройних сил України більше 100 тисяч гривень. Уже й не порахувати інші благодійні акції, які постійно проходять у Бродівській громаді. Відбулась позачергова сесія Бузької міської ради під головуванням голови Бузької громади Ростислава Сліпця, на якій депутати розглянули важливі фінансові, господарські та земельні питання. Зокрема, прийняли комплексну програму підтримки сил безпеки та оборони України, що беруть безпосередню участь у бойових діях, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на 2023-2025 роки, та виділила 356 тисяч гривень. Бузька міська рада надала субвенцію Золочівському військовому госпіталю Нацгвардії у сумі 117 тисяч гривень. Окрім підтримки Збройних сил України, депутати підтримали дофінансування капітального ремонту системи опалення спортзалу Бузької ДЮСШ, капітальні ремонти системи опалення і санвузла в Бузькій гімназії та дитячому садочку села Побужани, відповідно. А ще виділено кошти на харчування у школах та садочках для дітей пільгових категорій, реконструкцію ЦНАПу, капітальні ремонти Бузької ЦРЛ, судово-медичної експертизи та інше. У Понеквянській гімназії Бродівської громади запрацювала сучасна котельня. Після встановлення котельні та підготовчих робіт директор КП «Бродитеплоенерго» Олег Реплянський, головний інженер Олег Козак та фахівці підприємства допомогли освітянам вперше запустити та налагодити роботу нового котла. Раніше приміщення школи опалював старий котел, який працював на вугіллі і вже вичерпав свій ресурс. Тепер у Понеквянській гімназії тепло подаватиме модульна котельня, яка працює на альтернативному паливі пелеті. Система автоматизована, її можна регулювати відповідно до погодних умов та потреб. Провели інструктаж, налаштували обладнання так, щоб котельня працювала максимально ефективно, без перевитрат ресурсів. На сьогодні у мене все, побачимось уже завтра.